У Кам'янському пройшов чемпіонат області з тхе-кван-до. Участь у ньому взяли 15 команд. Це 250 різновікових спортсменів. Всі вони із Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська та Першотравенська. Змагання відбулися у місцевій спортивній школі номер 4. 250 спортсменів приїхали до Кам'янського на чемпіонат області тхе-кван-до. Адже саме за результатами цього змагання сформують збірні для участі у чемпіонатах України. На чемпіонатах України вирішиться питання, хто ж, інтрига року, хто ж поїде на чемпіонати світу, який буде проходити в Єгипті серед кадетів в кінці мая місяця і по юніорам во Франції. Я уверен в тому, що наші спортсмени будуть представлені на рівні, відстоюють честь нашого міста. Ну і спортсмени збірної команди області, звісно ж, завжди виступають достойно на національному рівні. В цей раз, я думаю, вони теж не підведуть. Серед учасників змагань, як дорослі спортсмени, так і юні. Олександр виступив і здобув друге місце. Каже, до перемоги не вистачило зовсім трішки. Змагання далися важкувато, адже суперники сильні. Це було дуже тяжело, але суперник, видно було після першого раунду, що суперник боявся мене. Треба було дожимати до кінця. В деяких моментах, да, я зажимав його в угол і пытался довести його до кінця. Після завершення серії спарингів організатори нагородили переможців медалями та грамотами. За підсумками змагань, кращі спортсмени візьмуть участь у чемпіонатах України, які пройдуть у Харкові в березні та квітні. Наталія Іванова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».